Добрий вечір, ефір телеканалу «Миколаїв» продовжує програма «Чим живе область». Сьогодні гість студії Наталія Баланюк, голова Вознесенської райдержадміністрації. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Доброго вечора. Пані Наталія, ну, якщо вже наша програма називається «Чим живе область», то спочатку, ну, таке загальне питання, так, чим живе Вознесенський район? Що цікавого у вас відбувається, які зміни позитивні у вас є? Ну, по-перше, Вознесенський район минулому році один з перших почав процес децентралізації. На сьогоднішній день, з 2016 році, у нас створилося три об'єднаних територіальні громади. В цьому році, в квітні, проведено ще одні вибори в Дорошійській територіальній громаді. Тому ми один з районів, який має чотири об'єднані територіальні громади, і в районі залишилося чотири сільські ради, які працюють з адміністрацією. Але все ж таки зв'язок з ОТГ в нас не припинився, ми разом співпрацюємо, на сьогоднішній день передаємо майно, передаємо повноваження. Ну, про ОТГ, так, ми поговоримо трохи докладніше, пізніше. Також в нас район не відстає від культурних програм, ми стали переможцями обласних конкурсів по співучим дівчатам, вони приймали участь також на вашому телебаченні, розповідали про свій колектив. У нас має бути ось в наступному вихідних кубок чемпіонату з футболу учасників АТО, де запрошені всі сільські ради, команди футбольні, прийняти участь в змаганнях, виборювати таке почесне звання, кубок АТО. Запрошуємо всіх бажаючих до села Єстробинова, на базі якого буде відбуватися цей футбольний чемпіонат. Крім того, ми приймали ось буквально минулому тижні, була спартакіада державних службовців. Наш район також прийняв участь в селі Рибаківка, і Вознесенська районна державна адміністрація посіла п'яте командне місце. Я, як голова адміністрації, звичайно, очолюючи свою команду, зайняла третє місце з шахів, привезли бронзу ми до себе додому. Тому почесно. Так, тому час провели нормально, позитивно, результативно. Ну, до речі, минулому році також у нас було загальнокомандне п'яте місце. Тому і в спорті, і в культурі, і в освіті, і в децентралізації, в усьому район приймає участь по мірі своїх можливостей і сил. Ну, добре, давайте поговоримо про об'єднання територіальних громад. Розкажіть, будь ласка, як все це у вас відбувалося? Чи, скажімо так, ну, наскільки активно люди погоджувалися з тим, що об'єднанню бути? Або не активно? І які аргументи ви, як керівник району, знаходили для того, щоб пояснити, для чого все це відбувається і, власне, яких змін чекати? Коли розпочинався процес децентралізації, я була ще тоді на посаді сільського голови. Дуже багато питань у мене, як у керівника органу місцевого самоврядування, виникало з цих питань, тому що законотворчий процес лише розпочинався, було дуже багато питань, на яких не було відповідей щодо повноважень, щодо розподілу майна, щодо розподілу коштів і так далі. Тому з осторогою я, як сільський голова, тоді виступала з цього питання. Коли була призначена на голову адміністрації, вже з'явилися ряд законодавчих нормативів, де більш зрозуміла стала картинка, до чого можуть пройти сільські ради, які повноваження отримують, і які можливості вони матимуть в розвитку своєї громади, приймаючи участь в вирішенні соціальних своїх економічних проблем. Я відвідала кожну громаду в Вознесенському районі, спілкувалася з усіма населенням, і спочатку ми розпочали дискусію з сільськими головами, тому що зрозуміло, що в будь-якому випадку будуть звертатися до них. Потім, якщо сільські голови запрошували, а деякі з них мене запрошували, ми спілкувалися з депутатським корпусом, і ця інформація почали поширювати з населенням. Було важкувато, тому що поняття і розуміння у кожного було своє. Хтось за децентралізацію, хтось проти децентралізації, були горячі обговорення, але все ж таки перша Олександрівська громада наважилася на об'єднання першою, і вона об'єднала в собі три сільські ради. За нею пішли Прибужани і Бузьке, і у нас вже в грудні 16-го року три громади, які обрали своїх сільських голів, і були у них установчі проведені сесії, де визнані сільські голови, і на сьогоднішній день вони вже розпочали свою роботу. До речі, ми передали вже майно сільських бібліотек на їхнє утримання повністю. 21-го у нас червня буде наступна сесія, ми передаємо майно відділам освіти, і вони вже будуть керувати своїми школами. Тому процес
відбувається дорожчівка, подивлячись на те, як прожили громади ці 3-4 місяці, хоча були деякі також перешкоди, але все ж таки з оптимізмом кожний до них підходить. Я дивлюся, по Бузькій громаді виділили вони кошти з місцевого бюджету і на ремонт шкіл, і на ремонт ФАПів, і на ремонт 1 мільйон гривень доріг місцевого значення. Тому дорожчівка також запропонувала 5 сільським радам об'єднатися. На жаль, лише одна дала згоду, і 4 у нас поки що залишаються в районі. Тобто можливості є. Дві наші громади, Прибужанівська, Олександрівська, стали переможцями конкурсу, увійшли, співпрацюють сьогодні з міжнародною програмою «Добре». Тобто до них заїздять і американські, і з Євросоюзу організації, які допомагають їм залучити кошти Євросоюзу на розвиток їхніх громад. Вони приймають участь в навчаннях, часто відвідують, бувають в Києві, у нас в місті Миколаєві. Тобто громади, які це зрозуміли, у них життя вирує, вони йдуть вперед, крокують впевнено і розвиваються. Ну, тут ви кажете, що люди вже відчули переваги. І, ну, здебільшого так, навчання, всі ці процеси, це стосується керівництва. Але ж які зміни, власне, відбулись на місцях? Що вже в позитивному плані змінилося, що люди відчули? От ми ж і говоримо, я беру прикладом Бузьку громаду. Відремонтовано на 1 мільйон гривень дороги місцевого значення. Вже відремонтовано. 150 тисяч гривень виділено в Таборівську школу, вони виділені ремонту їдальні. І Бузьку школу по 6 клас вони закуплять нові меблі в школі. Це також результат, коли ті меблі не оновлювались, мабуть, років з 25-26. Тому замінено вікна у ФАПах в Бузькому і в Таборівській, це в одній громаді. Ми говоримо про ці результати, і люди це бачать. Далі по Олександрівці зроблено освітлення майже на 2 мільйони гривень проєктів. Зараз по зоні ризику ми включатимемо частину цих проєктів. У нас буде освітлена частина населених пунктів Олександрівської ОТГ за рахунок зони спостереження. По Прибужанівській ОТГ трошечки слабіший там бюджет, але в будь-якому випадку вони вже створюють потихеньку свої відділи освіти, свої відділ культури і починають також приймати на себе повноваження. Стартувала в розвитку перша Бузька територіальна громада. Олександрівка також за рахунок соцпартнерства відремонтувала дороги в Олександрівці і далі продовжує працювати в напрямку Воронівки і Трикрат. Проблемні питання сьогодні у всіх громадах – це водопостачання. Почалася спека, рівень води в скважинах понижається і почалися надходити скарги. От в Олександрівка в перспективному плані в майбутньому першим поставила буріння свердловини в Трикратівській, в селі Трикрати, там, де на сьогоднішній день є проблема з водою. Раніше ця сільська рада Трикратівська не мала змоги профінансувати таку роботу. Зараз вже з ОТГ має намір вирішити цю проблему. Тому у кожного є свої напрямки, які вони обирають. Я думаю, що за допомогою цієї програми «Добре» вони зможуть реалізувати ще більше своїх можливостей, розвиток шкіл, садочків, ремонту доріг, освітлення населених пунктів. Скажіть, будь ласка, за яким принципом всі ці громади об'єднувалися? Чи відповідають вони, це об'єднання відповідає перспективному плану? Справа в тому, що коли Вознесенський район подавав перший раз перспективний план, він не був затверджений Кабінетом міністрів. І якщо пам'ятають телеглядачі, у нас була полеміка з паном Бойко стосовно перспективного плану в Вознесенському районі, де без перспективного плану, який тоді ще не був затверджений, наші громади по факту об'єдналися. І я відстоювала думку того, що ці громади, які по факту об'єднані, повинні бути включені в перспективний план. Мають бути зміни. Має бути зміни. Ці зміни були внесені, наші громади отримали статус об'єднаних територіальних громад, вони визначені в державному бюджеті і на сьогоднішній день існують. Дорошівська територіальна громада на сьогоднішній день з центром вона так і об'єдналася, але замість 5 лише одна сільська рада поки що до них приєдналася, вони мають намір знову запрошувати громади до об'єднання, і одна сільська Новогригорівська рада надала згоду на об'єднання з містом Вознесенськ. Місто Вознесенськ на ЦВК передано документи про оголошення виборів. Поки що вони не оголошені. Вийшов новий
закон, стосовно якого приєднання до міст обласного підпорядкування буде проходити без виборів, а тому ми не знаємо, чи вони підуть по новому законодавчому акту, тому що подача документів була до нього, чи все ж таки будуть в місті оголошені вибори при об'єднанні з Новогригорівкою. Ми чекаємо результатів від Центральної виборчої комісії. А скажіть, будь ласка, чим пояснюють небажання об'єднуватись? Адже, як ви кажете, переваги вже їх видно. Ну, вони очевидні. Зрозуміло, є деяке коло населення, яке все ж таки, як кажуть, або Баба-Яга проти. Баба-Яга проти, от ми самодостатні. Я можу навести приклад Щербанівської сільської ради. В них дві початкові школи на території сільради є, і одна Щербанівська школа, до речі, має прекрасні результати. ЗНО перші входить результати цих учнів в ЗНО десятку. Постійно добре здають. От ми ставили питання про закриття шкіл, в яких 10 і 14 учнів. Районні депутати нас не підтримують. В наступному році, не знаю, наскільки будуть ці зміни, але школи, в яких індивідуальне навчання, будуть фінансуватися за рахунок місцевого самоврядування. І ми їм говоримо, де ж ви візьмете 1,5 мільйона на ці дві школи, де 10 і 12 учнів, де є перший клас, четвертий клас, а два вчителя отримують заробітну плату, ну, фактично, ні за що, тому що в них немає класів. Ну, поки що вони закривати ці школи не хочуть. Побачимо, як подальшому вони зможуть їх утримувати. Це неефективне використання грошей. Так, це неефективне використання грошей, але районна рада поки що адміністрацію не підтримує. Ми вже шосте виносимо це питання на розгляд сесії. Поки йдуть на зустріч громади, не розуміючи, що не школа обслуговує населення, а це повинна бути якісна освіта, а не зручна освіта для дітей. І діти, в яких класі 4 дитини, потім, коли переходять в школу, де 30-20 учнів, їм трошки адаптуватися набагато важче, знайти друзів, коли вони вже з самого початку якось об'єдналися, згуртувалися. Ну, це психологічно важко для дитини. Є одним із таких перешкод – це дороги, тому що немає як підвозити, дороги в неналежному стані. Хоча в нас в районі є багато сіл, з яких підводяться діти перших класів по таким самим дорогам. І, як говорив колись Ганощак, сьогодні дорог немає, а завтра вони є. Що стосується доріг, у нас Вознесенська адміністрація, районна рада виділили в цьому році саме на Щербані село, воно найвіддаліше у нас від центру, 1 мільйон гривень для ремонту доріг. Ми мали намір підписати ось 1 червня з Служби автомобільних доріг договір, але там потрібно деякі зміни внести в програму, тобто 21 червня ми внесемо ці зміни в програму і вже будемо співпрацювати з Автодором. Вони, я думаю, що в липні почнуть ремонтувати цю дорогу. В принципі, отако частинами частково можна вирішувати проблеми. Я наводила депутатам приклад опорних шкіл. У нас в області дві опорні школи. Одна з таких опорних... Чи йдеться про організацію опорної школи у вас в районі? Ми говорили і пропонували саме на базі Щербанівської цієї школи зробити опорну, щоб об'єднати оці малокомплектні школи. І у нас ще з Мічурінської сільської ради там немає школи, підвозяться до Щербанів. Це був би наглядний, прекрасний приклад. От опорні школи у нас в області вже отримали майже 7-8 мільйонів на свій розвиток, на матеріально-технічну базу укріплення. Вони отримали новий шкільний автобус, і вже в цьому році голови адміністрації говорили, що надійшов запит щодо кілометражу дорог, які обслуговують автобуси, щоб виділились кошти на їх ремонт. Тобто перші кроки не потрібно боятися робити. Все нове, воно страхає, але все ж таки несе за собою позитив. Добре, всі ці новостворені об'єднані територіальні громади, вони, ну, певним чином, так, вони роблять перші кроки, і певні повноваження від району перейшли вже до них. Так. Але ж, враховуючи, що це перші кроки, недостатньо досвіду, чи звертаються до вас по допомогу, і яким чином триває оця співпраця? Ну, звичайно, що допоки ми не передали всі об'єкти соціальної інфраструктури, ОТГ делегують нам кошти на виконання цих повноважень, тобто на утримання шкіл, на утримання будинків культури, ФАПів, амбулаторій і так далі. На наради ми кожного разу їх, як раніше, запрошували і запрошуємо. Сьогодні в нас також о 10-й годині була нарада саме земельних питань, тому що в нас вже є створена комісія земельних питань контролю за використанням землі, яких не відсутні вони в ОТГ. В ОТГ
ОТГ ще не отримало повноважень розпорядженнями або управлінням землі за межами населених пунктів. І тому поки що це компетенція адміністрації. Разом з Держгеокадастром ми провели плідну співпрацю, встановили завдання, тому що вони самі розуміють, що наповнення бюджету – це вже їхня преференція, хоча поки що займаємося ми, наш фінвідділ, ми викликаємо підприємства, які виплачують заробітну плату нижче, ну, ніж мінімальну. Ми говоримо про підвищення середньої місячної заробітної плати. А поки що цих комісій немає. Як такових поки що важелів у нас немає. Ми можемо потім робити подання в інші відповідні органи, але контролюючі на оцій стадії виявлення в нас є. Так само і в ОТГ. Вони можуть своєю комісійно виїхати, подивіться, де в них розпахані посевища чи зайняті самовільно земельні ділянки. Вони роблять подання або безпосередньо на Держгеокадастр, або на нашу комісію РДА, і ми потім переправляємо в Держгеокадастр, який своїм наказом інспектора вповноважує вийти і проінспектувати дані землі. А в перспективі ОТГ матимуть власні повноваження, так? Поки що їм це обіцяють. Саме головне, це чого чекають, розпорядженнями землями. Зараз ми передаємо в школі, відділам освіти ОТГ школи, і вже в них будуть свої відділи освіти, вони вже будуть самі думати про проведення тендерів по забезпеченню пального в школах, вугілля, газу, вони вже будуть думати про учбовий процес, спілкуватися з департаментом безпосередньо. Тобто, чи вистачає досвіду? Зрозуміло, рекомендації методичні. Зрозуміло, що кадрів на сьогоднішній день – це проблема. У нас також недостатність кадрів Вознесенської РДА, але все ж таки кожний ми з ним говоримо. От у нас є телефонні зв'язки з такими-то підприємствами, які можуть виконувати, наприклад, проектно-технічну документацію. Ось цей, допустимо, район пішов перший там в освіті, вони енергоефективні якісь заходи в себе вчинили. Тому є ті, хто не хоче вчитися на своїх помилках, як кажуть, дурень навчається на своїх, а розумний на чужих, вони приходять і запитують. Ми пропонуємо, ми рекомендуємо. Поки що весь фінансовий контроль за надходженням бюджетів покладений на наш фінвідділ Вознесенської РДА. Ми всьому допомагаємо. На сьогоднішній день дуже багато помилок, тому що зайшли нові спеціалісти-бухгалтери, які раніше в органах місцевого самоврядування не працювали, і є помилки в оформленні рішень. Фінвідділ запросив бухгалтерів до себе, щоб показати на помилки, виправляти, тому що все це фінансова відповідальність, і бажано все це з першого разу робити правильно, щоб не було потім ніяких зауважень. Співпрацю знаходимо, спілкуємося, в принципі, ні перед ким не зачиняємо двері. От, наскільки я розумію, так, тепер наповнення бюджетів на плечах ОТГ, так? Але ж це теж треба вміти робити, треба якось залучати інвестиції. Окрім добре, є маса інших можливостей. Чи використовують люди поки ці що можливості? Вони навчаються. Поки що вони не прийняли на себе ті повноваження мінімальні, які є. Це по освіті, по культурі, ми поетапно це все надаємо. Зрозуміло, що створити відділ освіти – це проведення конкурсів на державну службу, це перевірка, ну, тобто це процес, який займе не один місяць. Тому вони розпочали це ще взимку, і на сьогоднішній день ті, хто з добре, поки працюють з добре. З іншими ми також розповідаємо міні-проектам, ми не забуваємо про ПРООН, який вже працює багато у нас багато років. Співпрацюємо, закриваємо ті об'єкти, які були у нас раніше переможцями. Ну, в принципі, намагаємося скоординувати роботу. І в них зараз і облдержадміністрація, і ми намагаємося разом їх в певне русло направити. Добре, пані Наталя, ви говорили, ну, певним чином ми торкнулися проблеми доріг. Я думаю, що Вознесенськ не надто відрізняється, Вознесенський район не надто відрізняється від інших. Можливо, трохи краще, ніж, скажімо, у Вітовському районі. Набагато краще. Втім, я, наскільки я розумію, проблема все ж таки є. І разом з тим постає проблема перевезень. Власне, і в Миколаєві останнім часом активно обговорюють цю тему перевезень, комунального транспорту, ну, будь-яких перевезень. Так? Наскільки ця проблема актуальна для вас, якщо це проблема?
У минулому році райдержадміністраціям було надано право проводити конкурси з пасажирських перевезень. Раніше це були повноваження Миколаївської обласної державної адміністрації. Так. В минулому році ми вперше створили свою комісію і почали проторювати шлях вивчення порядку проведення, залучались фахових спеціалістів, навчалися самі, робили запити до міністерств щодо роз'яснень нашого законодавства. В принципі, ми визначилися з переможцями, у нас приймало участь 5 організацій з перевезення пасажирів. На жаль, в напрямку Дрошівка-Білоусівка у нас переможцем був підприємство ТОВ «Гаджиїв», але ПП Ярошенко, який раніше обслуговував даний маршрут, не пішов з цього маршрута і перешкоджав і на сьогоднішній день не давав змогу виконувати функції перевізника, тому що у нас були певні проблеми. Так, це незаконно. У нас доходило до того, що різалися скати і били водіїв. Чесно кажучи, дуже сказати, чи образливо, чи я не знаю як, але осторонь у нас залишилися правоохоронні органи. Ті листи, які нам не правлялись, це не їхні повноваження, це адміністративні правопорушення, або ж це повноваження Укртрансбезпеки. Ну, фактично, Вознесенський район залишився без неврегульованим в даному питанні. Рік, можна так сказати, тероризму в Вознесенському районі, коли легальний перевізник не міг зайти обслуговувати належним чином населення, а інший перевізник, який сьогодні міг дати маршрути, завтра не дати. На сьогоднішній день він Білоусовку і Дорошівку, Новогригорівку їздить, тому що там рентабельний маршрут. А в Щербані, оскільки дорога ну, в неналежному стані, він їздити не хоче і не дає іншому перевізнику це робити, то у нас це дуже велика проблема, і звертаюся я, можливо, маючи таку нагоду, знову до правоохоронних органів, до Укртрансбезпеки, звернути все ж таки увагу на це підприємство, здійснити перевірки і припинити це свавілля в Вознесенському районі. ТОВ «Гаджиїв» підприємство все ж таки не витримало рік такої роботи, можна сказати. Вони відмовилися від обслуговування маршруту на цьому тижні, і Вознесенський район знову буде оголошувати конкурс на перевезення пасажирів. Яким чином воно пройде, наскільки спокійно, я не думаю. І хто подаватиме заявки? Так, маючи, що саме цікаве, що, розумієте, така безвідповідальність породжує нову безвідповідальність. Чому одним можна, а іншим не можна? Тобто, такі приклади не повинні бути у нас і в районі, і в області. Я прошу всіх прийняти участь і навіть населення припиняти і, можливо, навіть не користуватися. Так, такими послугами такого перевізника. Будемо бачити, що у нас буде наступного конкурсу. Запрошую перевізників прийняти участь знову в перевезеннях, тому що хочеться, щоб якість послуг піднімалася, а не залишалася на місці, тому що зараз дуже багато нових комфортабельних автобусів і умов, і хочеться, щоб вони були і в нашому районі, а не залишалися на старому рівні. А чи відповідає стан транспортних засобів, чи відповідає вимогам, чи доводиться сьогодні обирати серед тих, хто є? Ми вибирали кращих. Ми вибирали з тих, що подали заявки кращих, які відповідають автобуси Євро 2012, які відповідають комфортності, пасажиромісткості, технічним умовам, року випуску, який найбільш наближений до сьогодення. Тому намагалися обрати саме таких. Обрали, але, на жаль, їм не дали працювати. Добре, дякую. У нас залишилось не так багато часу, тож можливо, так, достатньо коротко. Зараз триває оздоровчий період, хотілося б торкнутися і таких питань, не лише соціально-економічних. Оздоровчий період, наскільки охоплені ваші діти оздоровленням і пільгові категорії в тому числі? Вознесенський район завжди приймав участь у оздоровленні. Я перепрошую, буквально у нас хвилина залишилась. Кошти на оздоровлення виділені. Дітки вже у нас почали відвідувати зоопарки, водограї у нас є.
Бістро хотіла сказати. Басейн. Басейн на море. Фактично, дуже вдячна і нашим депутатам, які виділили кошти. Вдячна всім сільгоспвиробникам, які фінансують і допомагають йдуть поїздкам. Так? Йдуть на зустріч, таких у нас багато в районі. Соціально відповідальний бізнес. Так, так. Олександрівська ОТГ відмовилася від оздоровчого періоду, оскільки вони вважають, що цей етап передачі буде некомфортний для дітей. І ті кошти, які направлялися раніше на оздоровлення дітей, вони зараз хочуть направити на матеріально-технічну базу. А фактично район, адміністрація, сільські ради, які залишилися, у нас дітки оздоровлюються. Ми провели нараду, і в садочках розпочався оздоровчий період. Він там триватиме 3 місяці, а не 2 тижні. Проходили у нас на базі в Вознесенському районі змагання Джура, де Вузька і Воронівська школи отримали перемогу, і Воронівська школа поїде захищати в області район Вознесенський. Тобто діти залучені, задоволені, спортивні. Я думаю, будете здоровені. Що ж, пані Наталі, я дякую за цікаву розмову. Дякую за те, що завітала до студії. Бажаю вам успіхів у житті району, в тому числі. На все добре. На все добре.